сам вулкан находится, вот мы находимся на его склонах, озеро затерянное вот среди скалы, в общем-то, практически ниоткуда не видно. Озеро у кратері найвищого вулкана світу Охос дель Саладо на кордоні Аргентини і Чилі. До найближчого наметового містечка звідси 10 годин пішки. Саме тут українець та австралієць встановили два світових рекорди. Let's go! Let's do it! Let's do it! До рекорду не готувався. На висоту понад 6 тисяч метрів Валентин Сипавін заліз, готуючись до іншого сходження – на Еверест. Із рекордсменом-австралійцем Даніелем Булом познайомився вже на вулкані. У нього було в планах зробити найвисокогорний в світі каякінг і найвисокогорне в світі плавання. Він привез із Австралії цілу команду підтримки – врачей, там, своїх друзів. Но команда оказалась не готова к таким физическим нагрузкам и уехала назад в Австралию. И он оказался в лагере, он остался еще, не уехал, не сдался, а остался в надежде найти каких-то себе попутчиков. Австралієць запропонував українцеві поділити рекорд. І вже за 8 годин разом із 17-кілограмовим каяком Валентин дістався озера. Примерно 60 метрів берегової лінії, яка не замерзла. Нужно разломать. Дали мне тут какое-то кайло. Точнее, не так. Сначала ногой. Потом этот лед весь вытащить на берег. Аби рекорд зафіксували, він мав проплисти на каяку не менше кілометра, пояснює альпініст. Шлях собі прокладав льодорубом. Мені прийшлося вирубити такий канал 50 метрів длиною. Метра 3-4 шириной, ну то есть это там 150 квадратных метров, мне пришлось ледорубом разбивать этот лед, чтобы я мог поплавать потом, в общем-то, туда-сюда. Каякінг для спортсмена виявився надзвичайно екстремальним. Валентин пригадує, рекорд він встановлював під снігом і з мокрими ногами. Коли я в такого формату ботинках розбивав льод на озері, один раз я там чуть вище коліна провалився, і мені вода затекла вовнутрь, і мені було достатньо холодно. А діло в тому, що в каякі я не мог бути в таких ботинках, щоб не травмувати сам каяк, не порвати його острою підошвою. Тому прийшлося мені в каякі 40 хвилин, коли я ставив рекорд, сидіти в мокрих внутрішніх ботинках. Справжньою несподіванкою рекорд став для друзів, які чекали на Валентина внизу, втративши з ним зв'язок. Переживали, все ли нормально, все ли хорошо, несмотря на те, що вроде гора не сложна, але вона велика і буває все. Все може случитися. Тому сиділи, просто чекали цього моменту. І коли вышла эта новость, он на страничке запостил, никому ничего не сказал, сказал только вот как бы на странице, сделал пост. Это, ну, конечно, мы удивились очередному его, скажем так, необычному приключению. Попереду у Валентина поїздка до Кіліманджаро, а навесні він планує побити черговий рекорд та стати єдиним українцем, який підкорив Еверест 4 рази. Оксана Нечипаренко, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.